чи є затверджена схема маршруту автомобіля по вивозу суху. Включіть, будь ласка. Ближче до мікрофона. Ви ж всі уважно володієте мікрофоном. Ближче до мікрофону, будь ласка. Схема руху є погода заключена. Сесії руху є справді особі директора до Сереста Павловича заключена погода. Ну, так він бере на себе зобов'язання питати про соціальні розвитки, допомагати громаді вирішити соціальні питання. Так, він робить нам все, допомагає, що відносить. А можна якісь конкретні справи, які вже були зроблені нашим підприємством, і які вони планують? Ну, крім освітлення і класного телевізору. Можна. Вольні команді, футбол, форму, спортивний інвентар, закупив також будинку культури музичного продуктора на 14 тисяч гривень. В даний час будується рекреаційна країна «Свобода» у центрі села, бачите, з якої складає 200 тисяч гривень. Голосує. Зараз. Сергій, будь ласка. Наскільки я розумію, що підприємство працює